Непересічна і оригінальна особистість, креативний автор, невгамовний і невтомний чоловік. Так характеризують Романа Киселюка всі, хто його знає. 22 червня письменникові, краєзнавцю і провіднику гірських доріг 70. День великий, знаменний, рівнодення, найдовша в році ніченька. Але, і, звичайно, і така дата, вона якась така, тебе замовлює, щось зобов'язує, налаштовує, провокує. Ну, найбільше тішуся, що все ж таки десь та мама, яка дала то здоров'я, що десь можу ще ходити по тих рідних горах, що десь слухають мене малі. Люблю я за то їх, за те. Ну, така велика цікава дата. Але 70 – це не рубіж, каже сміючись ювіляр, і малює перспективи на завтра. Він єдиний в Україні автор, який тисячу разів підкорив найвищу українську гору Говерлу та наголошує, що у творчості вершин ще не досягнув, тому працюватиме й надалі. Людина, яка зупиняється, вона не бачить, як кажуть, перспективи, то вона і, звичайно, ну, скажу десь відкрито і відверто, вона не має якогось такого ціленаправленого в своєму майбутньому. Мені здається, що мені це дуже мізер, і це дуже мало, і це дуже-дуже мене зобов'язує, і мені просто нема, як кажуть, перед відступом тільки є наступ. Свій ювілей Роман Киселюк зустрів там, де його душа – серед книг у бібліотеці. Родина, друзі життя і творчості, шанувальники Киселюкової поезії і прози та краєзнавчих знахідок зійшлись, аби привітати ювіляра та налаштувати на подальшу працю. Поет, прозаїк, краєзнавець, член Національної спілки письменників України, Національної спілки краєзнавців України, збирач фольклору, людина, яка дуже любить свій край, дуже любить гори, який прожив у цьому краї все своє життя, який в нього залюблений і багатою, і його творчість дуже тісно поєднана і пов'язана з горами і з цим усім навколишнім світом, який його оточує. Він є надзвичайно неординарний і в творчості. Має 11 книг власних і 8 спільних. Працює ще зараз над наступними книгами, готує до друку ще 2. Літературознавці кажуть про нього різне. Хтось віддає данину його модерновості, хтось називає його традиціоналістом із вкрапленням сучасності. Але спільно сходяться на тому, що Роман Киселюк сам ходить не тільки своїми окремими гірськими дорогами, але й літературними. Він сам собі закон і канон. І насправді це є і є його власне творче обличчя, тому що він ні на кого не подібний, він нікого не наслідує, хоча і має кумири в літературі. Постійно вчиться. Справа в тому, що поезія Романа Киселюка не є аж така затерта, бо, як вважають, знову ж таки, і багато наших літературознавців в Україні, що він не є для широкого загалу, скорше всього, саме в поезії. Він, можливо, більше навіть для елітарного, підготовленого користувача, тому що він от не дотримується ніяких норм традиційних, до яких читач привик в літературі. Він собі вільно володіє словом, вільно з ним обходиться і вживає собі так, як він це, ті образи, як він собі вважає за потрібне. А от новели у нього дуже гарні, дуже потужні у нього новели, всім доступні, і новели його дуже читають. Залишив свій слід Роман Киселюк і в краєзнавстві. Його пошуки та знахідки, а також екскурсійну діяльність високо оцінюють люди. Це надзвичайно широкого діапазону людина, який і своєю творчістю в галузі поезії, новелістики, і своїм пошуковою діяльністю в галузі краєзнавства, і своєю практичною роботою як екскурсовод, провідник. Він надзвичайно обдарований, і якщо судити по тому творчому доробку, який в нього є, то йому 70. Якщо судити по його енергії, завзятості, яка в ньому присутня, то йому, безперечно, 70 не даш. Хотів би зазначити, що перша його книжка «Камінь Довбуша» з'явилася 1995 року. Вона стосувалася більше діапазону краєзнавчого, там були поезії його перші. Для Романа Михайловича сходити на Говерлу хоч раз в день, хоч, може, навіть двічі на день, це дуже просто, дуже легко. А слухати його, безперечно, під час його подорожі, мандрівок, дуже цікаво і захоплює. Про свої твори автор може розповідати днями і ночами, а ось книгу новел «Звізди» називає особливою. Важко пережив її, мусив абстрагуватися. Там долі людей і їх почуття. Емоції переповнюють цього творчого чоловіка. Каже, відсвяткує ювілей, день відпочине, а далі в гори і за літературну роботу. На народження уже чекають 2 його нові книги.